называется. Начальник видел медицинских катастроф департамента охраны здоровья гражданского администрации. Расскажите, як людині, якщо вона запідозрила, що в неї можна бути коронавірус? Діти штатно звернутися до лікаря. Все. Протокол є розписаний, визначений. Хочу підкреслити, що діагноз коронавірусу клінічний ставиться не на підставі тесту, а достатньо ознак коронавірусної інфекції, ставиться клінічний діагноз і включається порядок дій по ізоляції, по наданню медичної допомоги, а заключний діагноз ставиться після вже дослідження на тести. Тому оці паніки, яка що є чи є, нас взагалі це не хвилює. Для нас потрібна саме постановка клінічного діагнозу і включення протоколу дій при підозрі на коронавірусну інфекцію – це клінічні дані, ознаки хвороби. А людина, яка, наприклад, перебувала поруч, що, які її мають бути дії? Знову вона повинна бути свідома і повинна знати, що їй треба також звернутися до лікаря, щоб її своєчасно обстежили і не дали розвернутися клінічним проявом цього захворювання. Лікарі в Полтаві, в області взагалі підготовлені, вони знають, як їм діяти? Чи... Ну, ви розумієте, вони знають, але ж сьогодні, в перший день карантину, ми ще раз розпочинаємо практичні заняття для того, щоб на практиці вони могли уявити саме так, що ми почувствуємо, побачити, за що буде відбуватися. І така ж історія буде, така ж історія буде в кожній районі, в кожному місці. Будемо намагатись провести тренування. І якщо у нас буде ваш матеріал, може інших журналістів, ми будемо намагатися зробити учбово-тренувальний фільм, який ми надамо для того, щоб люди побачили, і медики побачили, як треба діяти в той чи іншій ситуації.